На черговій сесії Мукачівської міської ради були присутні 29 депутатів. Одна із них прийняла присягу сьогодні. Це Діана Лучкова, представник партії «Відродження». Визнати Лучкову Діану Михайлівну обраною депутатом Мукачівської міської ради як наступну за черговістю кандидату депутата у виборчому списку Мукачівської міської організації партії «Відродження». Було розглянуто пропозицію про внесення змін у структуру та чисельність виконавчого комітету. Нашим рішенням про чисельність та склад ми визначаємо нову склад та чисельність органів Мукачівської міської ради з 1 січня 2020 року, а саме скорочення кількості штатних одиниць на 36 посад. Залишиться 274, 12 з яких це посади, які відносяться до ОТГ, а саме виконуючи обов'язки староста, а також колишні секретарі. Також, згідно рекомендацій, згідно договору та корупційного законодавства, у нас має вестися в апараті міської ради сектор з запобігання корупції. Також керівник ММКП «Мукачівводоканал» Ігор Федорняк звітував про якість водопостачальних послуг і проблему цілодобового постачання води. Ще одна ділянка Мукачева буде підключена до цілодобового постачання. Наступною ділянкою буде від Небесної Сотні до вулиці Пушкіна. Ми хочемо до нового року скоротити нашу протяжність водозабору Чорноліва аж до вулиці Ярослава Мудрого на кінці вулиць Ярослава Мудрого, Пушкіна, в сторону вокзалу. Відтепер будуть прийматися радикальні міри щодо контролю оплати водопостачання. Відтак люди з великою заборгованістю з'являтимуться на місцевих білбордах. Відповідно до нового закону про житлово-комунальне господарство, після ми даємо термін місяць на сплату боргу, після цього буде повідомлення і припинено водопостачання і водовідведення. Щодо будівництва ЦНАПу, то 30 жовтня 2019 року закінчилася додаткова угода на виконання ремонтних робіт, а установа так і не введена в експлуатацію. Відтак, відділ капітального будівництва має розірвати угоду із виконавцем і накласти штрафні санкції на підрядну фірму. Підрядник не врахував жодних рекомендацій комісії, і виходячи з цього, комісія рекомендує звернутися замовнику, то є відділ капітального будівництва до підрядника з повідомленням про ініціативу розірвання договору на підставі пункту 68 даного року. І рекомендувати замовнику, т.е. ВКБ, надалі нарахувати штрафні санкції, передбачені даним договором, та проводити претензійну роботу. Було прийнято рішення про виділення більше мільйона гривень на подарунки до зимових свят дітям. Просимо завершити дану програму. Обсяг фінансування програми – 1 179 900 гривень. Закупівля подарунків для 17 тисяч людей. Депутати затвердили внесення змін до програми безоплатного та пільгового відпуску лікарських засобів. Пропонується збільшити обсяг фінансування програми в розмірі 100 тисяч за рахунок коштів державної медичної субвенції для відшкодування вартості інсуліну для хворих на цукровий діабет. Прошу підтримати. Також на сесії розглядали питання перейменування вулиць міста, передачі надання вилучення земельних ділянок громадян міста Мукачева та було зініційовано передачу державних сільськогосподарських земель у комунальну власність міської ОТГ.